не маю права вийти з дому без документів. Здравствуйте, добрий день. Більш різко стали виїжджати у 90-х роках такого. Які відчуття такі непонятні, вони можна сказати, що і зараз таке непонятно. Чи то тут сидіть, чи то їх. О! Що треба? Чим я поїду? Чим? І вам там мозверхає вертольота, давайте петлю зашию, да сюди кинете.